Початок тижня приголомшив світ ще однією жахливою терористичною атакою. Під час молитви у мечеті в місті Пешавар на північному заході Пакистану терорист-смертник підірвав свій жилет з вибухівкою, внаслідок чого загинуло щонайменше 92 людини. Ще понад 150 отримали поранення. Більшість постраждалих – це представники поліції, оскільки мечеть розташована в комплексі, який також служить штабом поліції міста. За словами офіцера-правоохоронця Зафара Хана, в результаті вибуху дах мечеті обвалився. Жодне терористичне угрупування не взяло на себе відповідальність за цю атаку. Загострення на Сході. Після низки терактів у Східному Єрусалимі прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньягу скликав уряд і заявив, що відповідь терористам завжди буде жорстокою. Жертвами нападів стали 7 людей, і ще 6 отримали поранення. Нетаньяху зазначив, що ескалацію у відносинах з Палестиною не прагне, але готовий до будь-якого розвитку подій. Наша відповідь тероризму – це залізний кулак і потужні, швидкі та точні заходи. Серед планів уряду Ізраїлю – скасування соцдопомоги для сімей-нападників, зміцнення поселень, посилення підрозділів армії та поліції, розширення практики затримань та цілеспрямованих операцій з вилучення незаконно збереженої зброї. Крім того, Ізраїль розпочав кампанію зі знесення будинків палестинців, які підпадають під категорію сім'ї терористів. Ба більше, перед руйнацією влада країни позбавляє родичів нападників певних прав, а ізраїльські солдати опечатують дім. Серед іншого, цих родин також позбавлятимуть соціальних гарантій та виплат. На тлі ослаблення дипломатичних відносин із РФ Естонія влаштувала незаплановані в країні навчання резервістів ОКАС. Участь у них беруть 830 членів воєнізованої Естонської ліги оборони. Вишкіл адаптовано до бойового досвіду України. Естонська влада наголошує, йдеться винятково про навчання безпосередньої військової загрози з боку Росії немає. Виходячи з уроків української війни, ми використовуємо тактику дрібніших підрозділів та ведемо розсереджені бойові дії на місцевості з нахилом на застосування протитанкових комплексів. Тобто за участю не лише протитанкових підрозділів, а й піхоти, яка зможе використовувати системи протитанкової зброї. Резервістів викликали на навчання у 2 етапи. Більшість взяла участь у традиційному вишколі до 29 січня. Інші відпрацьовуватимуть завдання до 23 лютого. Модель національної оборони Естонії заснована на резервних військових структурах, тому країна має проводити регулярні навчання у мирний час. Президент Латвії Егілс Левіts закликав негайно ухвалити законопроєкт про військовий призов. Під час розмови з міністеркою оборони Інарою Мурнієце він обговорив поточну ситуацію у сфері оборони на підтримку України в боротьбі з російською агресією. Мурнієце заявила, що робота над законопроєктом про запровадження служби державної оборони в Латвії перебуває на завершальній стадії. Левіts натомість підкреслив, що ніяких зволікань бути не може. Наразі проєкт закону про військовий призов перебуває у профільній комісії Сейму перед розглядом у другому читанні. Відомо, що перший військовий призов у Латвії мають організувати влітку на добровільній основі. Додам, що над подібними проєктами вже роздумує керівництво Данії та Вірменії. Тим часом у Молдові продовжили режим надзвичайної ситуації ще на 60 діб, починаючи з 4 лютого. Таке рішення більшістю голосів напередодні погодив парламент країни. Зауважу, одностайності не було. Депутати від опозиційного блоку комуністів і соціалістів покинули засідання на знак протесту проти пролонгації. Прем'єр-міністерка Молдови Наталія Гаврилиця зауважила, що режим надзвичайної ситуації, який триває в країні з 24 лютого 2022 року, дозволив владі оперативно ухвалювати рішення в умовах низки викликів. Не домовляєтесь – розходьтесь. Президент Болгарії Румен Радев розпустив парламент, тому що три найбільші політичні групи так і не змогли об'єднатися у коаліцію, аби створити уряд після останніх дострокових виборів, що відбулися у жовтні торік. Відтепер тимчасовий уряд очолюватиме 55-річний незалежний політик Галаб Адонів. Він обійматиме посаду, доки наступний парламент не обере членів нового уряду. Дострокові вибори Національної асамблеї Болгарії відбудуться 2 квітня. Масштабне відключення електроенергії сталося на федеральній землі Саксонія-Ангаль, що на півночі Німеччини. Без світла та інтернету зосталось близько 100 тисяч людей одразу в кількох містах. Як виявилось, напередодні ввечері на підстанції у Гютенроде впала напруга після розриву високовольтної лінії. Аварійні генератори продовжували забезпечувати електроенергією будинки для літніх та клініки.
Організм ув'язненого третього президента Міхаїла Саакашвілі за крок від поліорганної недостатності. Це стан, коли після того, як відмовляє один орган, інші органи послідовно один за одним перестають функціонувати. Тож політик потребує термінового ґрунтовного лікування, заявила про це ендокринолог Лалі Джавашвілі на засіданні Тбілісського міського суду. Лікарка брала участь у незалежній експертизі стану Саакашвілі. За вердиктом медиків, у екс-президента важкий ступінь кахексії. Це надшвидка втрата ваги. З моменту арешту Саакашвілі втратив у вазі понад 33% своєї маси. Ба більше, його неправильно вивели з голодування, тож нині в нього розлад процесів перетравлення. Окрім того, багато питань у незалежних медиків викликає методика лікування політика, оскільки нині він приймає чимало препаратів з однаковою фармакологічною формулою. Нагадую, що наприкінці минулого року у Міхаїла Саакашвілі виявили ще й отруєння важкими металами. Його адвокати наполягають на лікуванні за кордоном. 1 лютого Саакашвілі приєднався до засідання Тбілісського міського суду дистанційно. Він попросив надати йому медичну допомогу і заявив, що в ув'язненні зазнав тортур і його отруїли. Потім політик зняв сорочку і продемонстрував, у якому стані його тіло. Після цього суддя закрив екран, попросив Михайла Саакашвілі одягнутися і перервав включення. І традиційно під кінець розкажу вам про те, як поживають наші північні сусіди. На Росії за 140 кілометрів від Астрахані стався потужний вибух. Рашистські ЗМІ одразу ж почали писати про падіння безпілотника. Хоча на фото, які з'явились у соцмережах, можна помітити, що це, ймовірно, уламки російської крилатої ракети Х-101. Скоріш за все, вона летіла на територію України, але вибухнула у полі поблизу Астрахані. Причини її падіння наразі невідомі. У російському Волгограді відкрили монумент Сталіну та замінили дорожні знаки на всіх основних в'їздах до міста. Назву Волгоград тимчасово замінили на Сталінград. За інформацією прес-служби мерії, таким чином місцеві чиновники вирішили відсвяткувати 80-ту річницю перемоги радянського війська в Сталінградській битві. Зауважу, що за добу сталінізму загалом на території Радянського Союзу совєти вбили від 6 до 9 мільйонів людей. Втім, у Росії понад 50% населення і досі вважають його великим вождем і підтримують встановлення пам'ятників людожеру диктатору. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко завершив свій візит до Зімбабве. Та провести його до літака вирішили зовсім незвично. Разом з почесною вартою, традиційними танцями, піснями та ще й з козою. Для цього тварину навіть примарафетили. У неї були нафарбовані роги, копита та хвіст. Відомо, що Лукашенко поїхав до Зімбабве на кілька днів, щоб налагодити економічну співпрацю між двома державами. Білорусь планує постачати туди техніку. Мабуть, саме тому диктатор вирішив подарувати лідеру африканської країни трактор. Натомість і сам отримав щедрі дарунки. Йому вручили собаку, опудало лева, показали водопад і як вишенька на тортику провели додому з козою та оркестром.